Так, друзі, всіх вітаю. Привіт. Ми прийшли знову на нашу площу. Так, зараз підемо дивитися спектакль дитячий. Там нас друзі чекають, зайняли на місце. Ми не знаємо, може багато людей буде. Ну, коротше кажучи, зараз вам покажу ще раз нашу площу. Отак от. Отак виглядає. Все, нам туди. Па-па. Так, сюди заходь. Людей не дуже багато. Що за чорт? Мішки, наче до чогось поважчили. Дурень я. Я й забув, чи від херсей здається ваші. Перше бувало він зігнути, розігнути воді російську підкову. Ну що, мішка збудили? Ні, не можу. Сила більш, але Боже ти мій, чому вона така співзабарка? Ні, не мажу з ноги виробити. Та що ж ти з нами? Святи, Боже, Різдво, хіба ж можна? Підемо краще до мене, я тебе пригощу і за коваля душу вип'ємо. Святий друг, баку, грошей дам. Скільки хочеш? Оксана буде. Сьогодні ж наша? Года, за таку ціну готова буде твоїм. Нарешті! Тепер я віддячу тобі, голубчику, за твої малювання. Йдемо разом, і наша дружба не загине.